Всім привіт! Запрягли лошицю до пари перший раз. Перший раз запрягли з цією кобилою. Отака от пара. Лошиця продається. Кого цікавить, дзвоніть. В описі їдемо по солому. Такі от дві красуні наші. Не під колір, але йдуть. Їдемо на колгосп по солому. От запрягли їх. Ти! Брикає, давно не були запрягнені. Купила була, не запрягнена. Хоча в перший раз запрягнена, йо. Хочуть йти. Шийця красива. Чим-то менше закубило. Є ти! Я дивись на неї! Воу! Воу! Купила жеребна, подається також. Жеребна по Харікові. Хто цікавий, дзвоніть. Трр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 рr Отак ідуть. Це й можна трубу запрягти. Йо. Я малечка, де? Я малечка, де? Кубили наші. Є. Їдемо грузитися. Йо. 13,5 градусу морозу. Йо. Є. Пістав, йо. Сьогодні мороз сильний. Ай! Є! Лишиться 2 роки навесні. Купила 5 років.
Kiwi istuu jo. Чуть-чуть кинули, щоб було їм на пару днів. Так от. Тр-го! Го! Їдемо додому. Вони йдуть. Ай. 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 Йдемо поволі додому. Куди? Куди Андрію? Куди продаються? Номер телефону залишив в описі. Кого цікавить, можете дзвонити. Теж йде. Ногу зробили. Вже не скаче. Снігу не бачить. Ось, бач,
немає досить, ріка замерзла. Навіть не видно ріки. Став ще треба рівки тягнути. Така от робота кожен день. Коні наші працюють. Цього року сніги. Вже 4 роки не було такої зими зі снігом. Мала. На, дівчата, пішли. Є малешка, є. Лише це тягне. Є. Все добре. Такі от сніги. Є. Підживіт. Сніг підживіт. Там не підживіт, але трохи є. Отут гляду. Все, дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Будемо знімати більше відео.